Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марина Шкорупська, я рада вас вітати. Як завжди по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області, в освіті зараз відбувається з цього року і наступного року стільки завжди нового, що про це можна говорити і говорити. Але те, що ми говоримо останнім часом, це про нашу новітню школу, нову українську школу. Багато питань, багато ще відповідей не знайдено, але вже є якісь і досягнення. Отже, сьогодні гостя нашої студії – це Клименко Людмила Олександрівна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри теорії і методики природничної математичної освіти та IT Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та заслужений працівник освіти України. Доброго дня вам! Доброго дня! Людмила Олександрівна, ви завжди приходите до нас з якимись перемогами і завжди з тим, завжди похвалитися своїми досягненнями своїх педагогів в природничо-математичному напрямку. І сьогодні ми говоримо саме про нову школу, українську школу. Я думаю, що у вашому напрямку також багато чого міняється. І складені якісь нові компетентності у природничих науках та технологіях. Це ті компетентності, яких мають досягти учні при вивченні предметів природничого математичного циклу, так? Так. В чому суть цих компетентностей? Ну, Міністерство освіти і науки затвердило концепцію нової української школи, і в цій концепції зазначені основні 10 компетентностей. Якщо до цього ми працювали за державним стандартом базової загальної середньої освіти, він ще діючий, але скоро ми перейдемо до впровадження самої концепції, то у старих державних стандартах там до 19 компетентностей. Тут основних 10 має школа сформувати у нашого учня різного напряму, і також є компетентності у природничих науках. Ну, як би просто так розшифрувати цю річ? Справа в тому, що будь-яка людина повинна мати уявлення про природничу наукову картину світу. Отак, як вміти рахувати, читати, мати якісь комунікативні здібності, точно так же мати уявлення про явища природи, вміти пояснити їх. Тому що, по-перше, ми, людина, люди – це також частка природи. В природі відбуваються різні фізичні, хімічні явища. От, вони однозначно впливають на наше здоров'я. І от коли ми виходимо з дому, ми в першу чергу дивимося на що? Яка температура повітря, да? Чи є якісь опади чи ні? Тобто як одягнутися, як себе почувати, яку їжу вживати? Оце в першу чергу є поняття природничо наукової картини світу. Людина повинна не просто знати закони, які в школі вивчаються наїзусть, а вміти користуватися у побуті, щоб пояснити ці явища. Це має бути така прикладні знання, так? Обов'язково. От однозначна концепція нової української школи звертає увагу саме на прикладний характер природничих наук, математики. Ну, інформатика, то зрозуміло, бо це наднаука, вона над усіма нами. Ви знаєте, не догматичні ті закони, які ми вивчаємо фізики в хімії. Більшість, да, але деякі змінюються протягом життя. Ви прекрасно пам'ятаєте, коли ще вчилися в школі, що вважалось, не можна втручатися в ДНК людини, тварини, тобто живої істоти. Сьогодні, будь ласка, вже да, є технологія виправлення, називається репарація пошкодженого ДНК, відновлення його. Буквально десь 100 років тому Ейнштейн теоретично довів, що у природі, в космічному просторі утворюються електромагнітні хвилі. Але це було тільки теоретично. Буквально от в жовтні місяці присвоєно Нобелівську премію американським ученим за те, що вони визначили, дослідили утворення, процес утворення електромагнітних хвиль під час зіткнення чорних дір. Звичайно, слідкувати за цим не так просто, не дивлячись на те, що сьогодні IT-технології, вони доступні більшості людей, особливо молодим. Але треба знати, де їх шукати, на що звертати увагу. Виходить, що шкільні предмети підуть за наукою, за її розвитком, так? Обов'язково, да. І от я представляю систему післядипломної освіти, то, звичайно, потрібна допомога учневі від учителя,
учитель-фасилітатор, вчителю від методичної служби. Ну, наша кафедра безпосередньо цим займається, вона різні заходи проводить. А можна підтвердити або спростувати такі чутки, тому що ну, ми всі зараз діти інтернету, як то мовити, і дорослі стали, і малі, і дуже слідкуємо за тим, що там відбувається, про що повідомляється. І от особисто моє спостереження, дуже часто зараз в тенетах інтернету зустрічається така новина щодо реорганізації української школи, що предмет там біологія, хімія, фізика – це все буде один той самий предмет. Є таке. Зараз тільки в 5 класі природознавства інтегрований курс, а планується у старших класах зробити природа і людина, природа і світ, тобто такі інтегровані курси. Ви знаєте, не можна сказати, що це буде однозначно добре чи погано, але за кордоном так навчаються ну, вже багато десятиліть, тому що сьогодні час вимагає від людини метапредметних знань, тобто таких, які базуються водночас на багатьох науках, в першу чергу природничо-математичних. І так от в Німеччині, у Франції, в Сполучених Штатах дитина приходить до школи, не обов'язково, що написано 7 клас і перший урок фізика, далі фізкультура і так далі. Ні, може бути цілий день тема вода. І дитина занурюється у цю тему. З різних поглядів, з погляду хімії, з погляду фізики, з погляду біології, екології, природи, мови, вірші на цю тему, твори складати і так дописати. Тобто сьогодні оцей напрям метапредметних знань, він розповсюджується не, і на нашу не світу. Загубиться якість знань при цьому? Ну, важко сказати. В першу чергу це залежить від того, хто буде навчати. В першу чергу. Наскільки сам вчитель обізнаний, є проблема. У нас вищі навчальні заклади на сьогодні не готують вчителя до таких узагальнених знань. Все розгалужено. Або фізик-математик виходить, або мовник російська мова, іноземна мова, українська мова, іноземна мова, історія, географія. От. Чому я пам'ятаю, в Тернопільському університеті, де я навчалася, була така, такий експеримент фізкультура англійська. Вчитель. Ну, я вам хочу сказати, ви ще добре, так сказати, добрий час, мабуть, вчилися, що тоді вже це розпочиналось. Зараз взагалі є такі вимоги до школи, до підготовки вчителя, до викладання різних предметів на англійській мові. Уже от буквально з наступного року ці розпорядження будуть жити. Час такий, ви дивіться, що робиться, що не тільки інтернет, а люди наживо спілкуються з іноземцями. Треба знати. Ну, тоді в світі цього всього, що ми тільки що почули, від вас така вимагається потужна методична робота. Тому що більшість вчителів, їм самим треба буде перебудовувати свою роботу, а ви маєте їх навчити це зробити, ваша кафедра, так? Обов'язково. Ви знаєте, це не тільки зараз. Ми завжди, наша кафедра, наш інститут, ми працювали на вчителя в першу чергу, на дитину через вчителя. І для того, щоб наукові знання посилити, на нашій кафедрі це в першу чергу акцент робиться на фундаментальну підготовку вчителя. До пізнання таких наук, як фізика, хімія, біологія. І з цього приводу ми проводимо заходи обласного характеру під час курсів підвищення кваліфікації. Але курси вчитель має проходити раз на 5 років. А що робити між цим? Самому працювати? То у нас є ще і робота в міжкурсовий період. Це різні заходи обласні. А саме на таку роботу націлена ваша педагогічна відкрита студія «Наука та ми»? Добре, що ви про це знаєте. Звичайно, да. Ми в 13-му році ініціювали проведення такого заходу. Тоді нас підштовхнула до цього в першу чергу 150-річчя від дня народження нашого відомого Володимира Івановича Вернадського. І буквально це було після 15-річчя польоту першого єдиного космонавта України Каденюка. Ми вирішили провести засідання, перше засідання обласної педагогічної студії «Наука і ми». Ми думали, що це взагалі буде ну, одноразове, так сказати, засідання. Ми назвали його «Україна космічна», і Каденюк був на нашому заході. Ми йому дуже вдячні.
вдячні, що він приділив цьому увагу. Але студія виявилась у нас традиційною. По-перше, ми для себе розробили такі критерії її проведення. В першу чергу, запрошувати людину, вченого, найвідомішого в світі. В Україні само собою, значить, і так, щоб його знали в багатьох країнах світу. Це ви собі такі надзадачі поставили. У нас кафедра взагалі така, да, що вона сама мама собі скучно може. Не живеться. Не живеться, і не обов'язково, щоб ще й керівництво давало якісь завдання, ми знаємо і самі, що з цього плану має вийти. А ще, щоб цей гість вчений був, мав якесь відношення до Миколаївщини. Ще вущі, так сказати, вимоги до проведення. От. Ну і в першу чергу це для того, щоб популяризувати досягнення наших вітчизняних учених. Тому що, ну вибачте, не можна про це сьогодні замовчувати. Велика кількість виїжджає за кордон, і відтік мізків – це сьогодні властива будь-якій країні світу. Але Україні це особливо дуже боляче, що багато з них не повертаються. А чому ця студія «Наука і ми» називається відкритою? Да, відкритою вона називається не просто так, будь-хто може взяти участь, нікому не забороняється війти на засідання, це завжди проводиться в актовій залі нашого інституту, там достатньо до 200 місць, але головне, що мають участь взяти і діти. От наша кафедра завжди, щоб не проводила для вчителів міжкурсовий період, обов'язкова частина учасників – це є учні, це переможці предметних олімпіад, це переможці наших кафедральних конкурсів, які ми проводимо періодично, конкурс «Енергія», конкурс, не конкурс, а форум юних шанувальників фізики і астрономії. Я хочу сказати, що цього разу ми провели студію 31 жовтня, учасниками були наші сусіди із Херсонської області і Одещини. Це був Майсієнко Іван Іванович, доктор біологічних наук, професор, відомий учений у світі. Він є співавтором таких фундаментальних праць «Червона книга України», «Екофлора України», «Гербарій України». Його запрошують постійно до досліджень флори степової та лісостепової зони Казахстану, Польщі, Росії, Туреччини, Угорщини, Швеції, Нідерландів. Тобто діти в захваті були від його розповіді. Лекції. Справа в тому, що всі мають доступ до інтернету і отримання інформації. Але щоб наживо від самого автора дослідження почути про проблеми, спитати в нього, чому саме це ви зробили, як. І друга людина була, другий вчений, це був Кузьмін Віктор Євгенович, доктор хімічних наук, професор фізико-хімічного інституту Одеса імені Багацького. Він розповів про роль інформатики у конструюванні ліків. Він за відділом хемоінформатики, ну найсучасніший напрям сьогодні у цій галузі. Звичайно, дітям було цікаво слухати. А ще можна я скажу? Можна. Тому що, ну, коль ми... Я вас не перебуваю, я заслухала. Дякую. Про дітей, то завжди, крім того, що вони слухають, є учасниками, є активні учасники. Ми звертаємо, щоб ті діти, які якось уже показались на нашій кафедрі протягом року, в якихось конкурсах були переможцями, щоб вони виступили от на такому загалі і про себе розповіли. І цього разу Михайлов Саша, це десятикласник із Первомайського колегіума номер 15, він продемонстрував власний свій пристрій, металошукач, назвав його «Пірат». Цікаво було в залі, коли діти порозкидали всякі металеві предмети, і він понаходив. Дітям це цікаво. Друга дитина дриль показала саморобну, ну, надзвичайно. Просто можна в кишені носити портативну таку. Ви знаєте, цікаво ще те, що діти сидять не просто слухають. Один піднімає руку, каже, може я... От він сам показав, якщо я візьму, покажу. Ну, будь ласка, може скористатися цим. Ну і ще не можу не похвалитися, враховуючи таку можливість. Ми запросили із муніципального колегіуму виступити Максима Хейну, дев'ятикласник, який в цьому році посів перше місце на щорічному всеукраїнському конкурсі з радіоелектроніки у Рівному. Ви знаєте, от коли я бачила інформацію спочатку в інтернеті про результати цього конкурсу, дивлюсь, третє місце – команда Києва. Що таке Київ в технічному плані? Да? Трамваї, тролейбуси, метро у нас
нас немає метро і взагалі багато якої техніки. На другому місці Дніпропетровськ. Трамваї через один ходять. Мовчу. Дніпропетровська команда. Це ж в плані технологічному і технічному така область. Да? І на першому Миколаївська. Дитина із Новохристофорівки, Христофорівської школи Новобузького району, Євген Гергель, в 11 класі перше місце, за складання мікросхем. Це дуже серйозна сьогодні напрямок технічної діяльності людини. Ви знаєте, коли дали хлопцям там 2 години виконувати мікросхеми, один вийшов через 15 хвилин, другий через 2. Мені через 20 хвилин. Мені телефонують звідти і питають, скажіть, у вас хлопці ці, ну все нормально з ними, або що трапилось? Та нічого, просто вони вийшли вже і приготували свою мікросхему. Але коли подивились, їм присвоєні перші місця. От, це наші майбутні науковці. Однозна, і винахідники. Вони вже сучасні винахідники. Вже сучасні і от ми їх представляємо і педагогам, і іншим дітям. Ну і останнє, що хотілося про дітей. Цього разу ми запросили дошкільника із дитячого садка села Промінь. Чолака Деміра, 5 років життя, і він продемонстрував дослідження, і не просто так, от я переб'ю саму себе, коли виступав Майсієнко, він розповідав, херсонченін, він розповідав про збереження біорізноманіття півдня України. І от після цього ця дитина продемонструвала, як реагує рослина на механічні подразнення. Він взяв, ну 5 років, уявляєте? Ага, уявляю, він взяв так. Квітку, значить, в нього є спеціальний пристрій, батько йому придбав, а батько – вчитель фізики Снігурівської гімназії. Він не боявся зали 200 людей, він підключає чіпи до рослини і каже мені, спробуйте колоти рослинку або зламати листочок, а на екрані коливання, які відбуваються внутрі рослини, фіксуються у вигляді коливань. Все це перетворене через пристрій. А я кажу, що має бути? Він ще не знає слова електромагнітні коливання, але він каже, оті палочки мають збігтися, менше відстань між ними буде, тобто амплітуда і діапазон коливань змінюються. Я в нього питаю, а якщо я книжку дам і ти цими щупами, не буде ніяких змін, вона не жива. Я кажу, а якщо я до себе ці чіпи, а він так на всю залу каже, ну ви ще жива? Я кажу, ну добре, що така оцінка. От, уявляєте, дитина, дошкільник. Звичайно, це було ну, приємно всім присутнім. Чому ми це робимо? Інколи вчителі кажуть, що початкових класів слово фізика вимовляти ми не вчимо, хімія не вчимо, це буде в старших класах. Дуже пізно. Ага. Вчителі вважають, що діти не зможуть зрозуміти. Ми показали, що 5 років він все розуміє прекрасно. Не розуміють більше, ніж ми звичайно, думаємо. Звичайно. Тим більше, що сьогодні в них більший доступ до інформації. І дітей дійсно треба знайомити з такими досягненими учнями, тому що от на власному прикладі, такому невеликому, нещодавно дивимося новини і показують київського винахідника, який зробив плазмений стіл, які не можна розбити, на ньому можна танцювати. Коштує він біля 15 тисяч доларів, і американці його в нього закупають. Він на виробництво заснував. Запустив, да. Так, і моя дитина була дуже здивована. Каже, це в Україні? Я думав, таке можна тільки в Америці і Китаї. Якраз тут і та тема, яку ви зачепили, про імміграцію, тому що більшість винахідників іммігрують і там розвивають свої винаходи, так? Я хочу сказати, що прикладів багатенько, нам боляче, що таке є, тому що ці люди могли б все ж таки просунути нашу країну у науковому плані. Із Миколаївщини є такі приклади. От на цю студію ми запропонували нашим учасникам прослухати онлайн виступ Анатолія Валентиновича Іванцова. Він декілька років тому за розпорядженням президента України був направлений на стажування до Парижу, і там настільки добре стажувався, що отримав золоту медаль. Далі його запросили до Ізраїлю. Він працював в обсерваторії Ізраїлю. Сьогодні він професор в Анталії Середземноморського університету. Хочу сказати, що в цьому році, от я нагадала вже, да, говорила, що присвоєно Нобелівську премію за визначення електромагнітних хвиль. Отримали премію 3 людини, американські вчені.
Туреччині, а 1000 готували їм практичну частину із 20 країн світу. І от Анатолій Валентинович був серед цієї тисячі. От, ми звернулися до нього, ми постійно спілкуємось. Добре, що вони, не дивлячись, що вони не в Україні, вони йдуть на зустріч, допомагають нам, надсилають свої відеовиступи. Ми демонструємо нашим учителям, чим займаються в Ізраїлі, в Туреччині, у Франції, в Америці. І наші діти, які закінчили випускні наших шкіл, наших вищих навчальних закладів, вони продовжують з нами спілкуватися, і добре, що така робота проводиться. Ваша кафедра нещодавно лунали привітання у бік вашої кафедри з успішною участю у 9-й міжнародній виставці «Інноватика в освіті». Це має відношення до того, про що ми говорили, і що ви там такого показали, в чому успіх? Має безпосереднє відношення. Справа в тому, що в багатьох країнах світу, розвинених в технічному плані, уже по декілька десятків років, 50, 60, 80, впроваджено так звану систему освіти. Україна долучилась до цього у вересні 2015 року. Ну, це акронім STEM. Якщо розшифрувати, значить S-Science – наука, в першу чергу науки природничі, фізика, хімія, біологія, T-технології, E-інженерія і M-математика. Передбачається, що ця система STEM освіти має підготувати дитину до комфортного життя у високотехнологізованому суспільстві, до інновацій, до новаторства, до виготовлення чогось власного, особистого. Слава Богу, що вона, що наша країна також себе знайшла. Це, в першу чергу, розвиток технічного мислення. І от те, що робила наша кафедра і в контексті STEM освіти, і історично є засоби цієї системи. У нас були гуртки, радіоелектроніки, робототехніки і так далі. Наша кафедра, по-перше, просуває це питання, розробила цикл лекцій, провела популяризаторську роботу. Завдяки цьому дві школи, це, я вважаю, велике досягнення, Южноукраїнська гімназія і Червонопромінський НВК, вони отримали грант, коли брали участь при нашій допомозі у конкурсі Lego Foundation і отримали набір для робототехніки електронний. От, і завдяки цьому вони змогли взяти участь у всеукраїнському фестивалі RoboFirst «Більше, ніж роботи» і стали переможцями там. То ми скрізь про це говоримо, демонструємо. І от Южноукраїнська гімназія проводить декілька гуртків з робототехніки. Вчитель Чолак Сергій Іванович не тільки готує дітей старшокласників, а вже малюків. І дай Бог, що все так вийшло, як зараз робить. Він має у 2018 році представити на всеукраїнському конкурсі з робототехніки дошкільнят, команду дошкільнят. Вони складають роботів, причому дуже солідних, серйозних. І ми оцю роботу, всю, ну, те, враховуючи час, бігом про це говорю, представили посібник, я узагальнила матеріали, який отримав золоту медаль на цій виставці. Нам запропонували круглий стіл провести в Києві на виставці. На стіл прийшли 30 вчителів фізики міста Києва, ми дуже вдячні колегам нашим, які почули, побачили, що ми робимо. І Чолак представив на цьому круглому столі своїх учнів, які займаються стемовськими прийомами. Розумієте, коли вчитель фізики отримав обладнання і треба щось конструювати там на ходу, він якось ніяковів. Тут були діти, як експерти, вони допомагали. І приємно, що із Житомира наш колега виступив, сказав, що я на виставці другий день, але за оці 5 хвилин, що я побув у вас, я отримав набагато більше, ніж на цій виставці. І це приємно. Да? У нас є... Крила виростають у роботі. Є від чого виростати. Да. В нас є невеличкий відеоряд, ми хочемо переглянути. Ви так смачно розказуєте, але дещо ще побачите на власні очі за допомогою маленького фоторепортажу, який ви нам прокоментуєте наостанок.
Це Кузьмін, про якого я говорила, який Віктор Євгенович виступав. Я хочу тут трішечки, щоб ви залишили фотку. Кремінь Тарас Дмитрович, народний депутат України, який очолює підкомісію з питань освіти Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Ми дуже йому вдячні. Користуючись нагодою, ще хочу звернутися до Тараса Дмитрича. Будь ласка, можна не от тут зупинитися, дуже прошу. Він запропонував нам таку ідею звернутися до найвідомішого сьогодні вчителя фізики в Україні, Пшинічка Пауля Францовича із Чернівецького економічного ліцею, який вибрав перше місце в національному етапі міжнародного конкурсу, який... Це ми зараз бачимо його на екрані. Так, бачите, він в онлайн-режимі вийшов на зв'язок з нами, Global Teacher Press Ukraine. Отримав за це 1000 гривень винагороди, а далі він повинен їхати за кордон в Анталію, і там буде виборювати звання кращого вчителя. Це діти, які представляли от дриль, про яку я говорила, представляли свої моделі на нашій студії. Це виступає Максим Хейн, розповідає, як він досяг успіхів. Поруч зі мною, ви бачите, сидить Мойсієнко, біоботанік із Херсонського державного університету. Я хочу сказати, вчені були у захваті від розповіді нашої. А оце Іванцов Анатолій Валентинович також в онлайн-режимі вийшов на зв'язок з нами і розповів, які дослідження він проводить, що він досліджує, знаходячись зараз в Туреччині. Це фотка з нашої студії київської, аудиторія маленька, там не всі люди, трішечки, Швидше показувати. Можна вже швидше демонструвати. От. Це діти, бачите, в білих халатах, які допомагають вчителям складати якісь пристрої, досвіди. От і Чолак взагалі це унікальний вчитель. От. І Снігурівська гімназія, яка взяла його сьогодні в свій колектив, багато отримає чого доброго для своїх дітей. Нам є з чим вас привітати, нам є за що вам подякувати. Я думаю, що ваші діти, ваші вчителі не востаннє досягли чогось в цій галузі. З нами сьогодні була Клименка Людмила Олександрівна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри теорії і методики природничо-математичної освіти та ІТ Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, заслужений працівник освіти України. Дякую вам. Приходьте ще. Ну, а нашим батькам, вчителям хочеться тільки побажати вірити в себе і в своїх дітей. Все в нас буде добре. До побачення, до нових зустрічей.